Heroes never die. Ми з вами зараз знаходимося на мототреку Сокільники для того, щоб порівняти Suron Storm заводський, Kawasaki, яка побудована на моторі від Suron Storm, і Yamaha, в якої мотор-колесо встановлене в якості мід-драйв мотора. Тепер про характеристики. Storm. Заявлених 10 кВт потужності мотора, 4,3 кВт години батарея. Підвізка китайська. Kawasaki. Мотор аналогічний до Suron Storm, батарейка 4,5 кВт години, підвізка кросова. І Yamaha. Номінально 3 кВт мотор, батарейка 4,5 кВт години, підвізка ендурна. Цей не їде, той теж не їде, і цей не їде. А все решта зашибись. Отож, 2 години на треку в Сокільниках і моя суб'єктивна думка про порівняння цих трьох мотоциклів. Почнемо з підвізки і з Kawasaki. Вона дійсно призначена для мотокросу. Легко пробачає все, що завгодно, і можна, не боячись, стрибати будь-які трампліни. Yamaha – дуже м'яка підвізка. На будь-якому трампліні, який ти не долітаєш, пробивається. Suron, на диво, щось середнє між одним і другим. Доволі м'ягенька, але пробачає. Стосовно розходу батареї. На Kawasaki потратив 50% заряду, Yamaha втратила 40% заряду і Suron втратив 60% заряду. Про потужність. В Kawasaki знову-таки бракує потужності на підйомах, особливо якщо вони з горбиками. Вона збавляє швидкість і це дуже відчутно. Як би ручку газу не відкривав, потрібна швидкість, щоб заїхати швидко гірку. Yamaha має дуже класний крутний момент на всьому діапазоні швидкості. Дуже легко керується і класно відчувається ручка газу. Suron має невеличкий нюанс. На старті дає велику потужність і від того заднє колесо може скользнути в повороті в непотрібний момент і можна банально впасти. Про керованість. Kawasaki дійсно дуже класно керується за рахунок своєї кросової підвіски. Куди ти її направляєш, туди вона і їде. Yamaha аналогічно, але в деяких моментах надто м'яка вилка і амортизатор не дозволяють зробити те, що виходить на Kawasaki. Щодо Suron, моя суб'єктивна думка, мені дуже незручно на ньому сидіти і стояти. Поки що не зрозумів, в чому справа, можливо, це пов'язано з надто низьким сидінням і високим центром ваги за рахунок батареї. Тепер найцікавіше – порівняння. Момент старту ви зараз побачите Suron і Kawasaki. А також Suron і Yamaha. Як видно з відео, Suron на старті доволі швидко виривається вперед. Навіть в порівнянні з Yamahою вона йому трошки програє. Можливо, це пов'язано з тим, що він є важчий, ніж ці два інші мотоцикли. Можливо, пов'язано з гумою чи з райдерами, хоча ми старались мінятися. Незважаючи на те, що я був вже втомлений, але я проїхався на кожному з них кілька кіл трасою в Сокільник. Найгірший результат показала Kawasaki – хвилина і 58 секунд. Реально бракувало дуже швидкості на підйомах. Далі Yamaha. Хвилина і 54 секунди.
І Storm недалеко, хвилина і 53 секунди. При тому, що на Ямасі я їхав вже дуже виснажений і перша спроба заїзду була доволі невдала. В попередньому відео я забув показати, як на Kawasaki знімається батарейка. Зараз це виправлю. Батарейка в нас тримається на 4 болтах, 2 з одного боку, 2 зі зворотнього. А також треба демонтувати пластик боковий. Не забуваємо від'єднати фішечку. А тепер бонусна частина відео. Нам виявилось мало покатухи на сокільниках, ми вирішили приїхати на Майорівку. Взяли з собою Suron Storm і Kawasaki з мотором від Suron Storm. Ситуація дуже проста. Я їду на штормі з умовно більшою потужністю, Максим їде на Kawasaki з меншою потужністю, але більшим скілом. Зараз ми вам включимо кілька кадрів з 2 кіл, які ми проїхали разом. Виявилось, просто мати велику потужність чи просто більшу потужність недостатньо. Все-таки скіл в Максима є хороший, і він зміг ритмічно проїхати декілька кіл, тим самим виснажити мене і в потрібний момент обігнати. Kawasaki вкотре довела, що хороша підвізка і збалансований байк – це доволі важливо. Suron дуже погано себе поводить на приземленнях, на нерівностях, на підйомах з нерівностями і, в принципі, всюди. На жаль, ця підвізка не годиться для мотокросу, вона вистрілює на кожному вильоті, вона пробивається майже на кожному приземленні. Цим якраз цікава траса Майорівки, тут швидкі відрізки, на відміну від сокільників. Тут є великі дропи, тут є великі трампліни і вона доволі розбита, що заважає підвізці нормально працювати. Тому було доволі цікаво. Щодо потужності Kawasaki. Так, відчувається, що вона їде трохи слабше. На підйомах, де я їхав не в повну ручку, Максим їхав поруч біля мене в повний газ і не міг догнати, перегнати і таке інше. Просто їхав поруч. Це дуже помітно, і перевага все-таки йде шторму, що він навіть під гірку з горбиками він може розганятися. Але якою ціною? 2 кола на Майорівці – це майже 30% батареї шторм. На Kawasaki відсотків 15 пішло. При тому, що Kawasaki має нижчу напругу батареї, хоча більшу ємність. І тепер підсумок. Це порівняння ми робили виключно для себе, щоб зрозуміти, чи має право на життя білд на моторі від Suron Storm. Коротка відповідь – так, він має право на життя. І якщо розгорнути цю відповідь, то мова тут буде йти про збалансованість байка. Завжди треба розуміти, під які цілі він робиться. Цей байк вийшов доволі класний, доволі збалансований. Він буде повністю достатній для новачка. Як Максим правильно зауважив, на ньому можна буде 20 хвилин на Майорівці проїхати, і в тебе не відпадуть руки і він не розвалиться. На жаль, ми не можемо це ж саме сказати про Suron Storm. В нього розвалиться підвізка, дуже сильно забиваються руки і, як я вже говорив, посадка на ньому якась неправильна, на жаль. Ось. Але зрештою, що один, що другий байк для аматорських покатух дуже крутий і все-таки скіл перемагає. Друзі, наша команда в даний час готує тихенький електромотоцикл для одного дуже крутого українського мотоблогера. Він зараз боронить нашу країну не гірше, ніж боронив наш з вами здоровий глузд в довоєнний час. Будемо вдячні, якщо зможете долучитись до цього проекту. Усі реквізити будуть в описі до цього відео. А також підписуйтесь на наш канал та соціальні мережі. Ставте вподобайки та поширюйте це відео. Дякую. And the one message for our friends who are watching us with the English subtitles. Guys, currently we are on the way to release our first electric bike conversion for Armed Forces of Ukraine. You're welcome to support us. All needed information will be on the description.
And also, this will help us to make future videos in English. Please subscribe to our YouTube channel. Please subscribe to our social networks. Like this video, share it, and thanks. І наостанок я би хотів анонсувати вам наступне відео. Байк дуже класний, дуже цікавий. Це буде Honda з 260-м мотором в якості міддрайву. 2006 рік. Ходова за $600. Ходова протягнута контрабандною дипломатичною поштою разом з аргентинським коксом. Ми це виріжемо. Ми це знюхаємо. Я монтую. Мотик, який проїхав минулого сезону 3 гонки Hard Enduro Series of Ukraine в medium класі. І навіть доїхав до кінця. І вижив. І вижив. Насправді про Хонду буде дуже цікаве відео, оскільки ми на ній вже перебрали мотор. Детально розкажемо, що з ним сталося, чому так сталося. І вона себе тепер дуже добре почуває. Будуть кадри з лісу, будуть кадри з мотокросової траси, так що підписуйтесь, ставте вподобайку, поширюйте це відео.